19 травня 1177-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Вітаю. Крим стане кримсько-татарською автономією. Президент України Петро Порошенко в черговий раз заявив про необхідність змінити Конституцію України. Про це він сказав на вечорі реквіємі, присвяченому пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу в Національній опері України. Тиждень тому Конституційна комісія за моїм дорученням прийняла рішення про створення робочої групи з напрацювання пропозицій змін та доповнень до Конституції України щодо Автономної Республіки Крим. Відтак ми робимо перші кроки в питанні створення в Криму національної автономії кримських татар. Президент України присвоїв Рішату Аметову звання Герой України. Це сталося через 3 роки після звірячого вбивства кримчанина. 3 березня 2014 року він вийшов на одиночний пікет до будівлі уряду Криму, протестуючи проти окупації. Звідти його в невідомому напрямку відвезла самооборона, а 15 березня його знайшли мертвим з ознаками тортур. Батька 3 дітей, який в 39 років пішов з життя, пішов заради України і заради українського Криму. Він сміливо виходив на акції протесту проти зелених чоловічків. Група злочинців викрала його на очах десятків людей та перед телекамерами. І через 2 тижні його тіло було знайдено, він був закатований, але він не здався. І лише думка про останні хвилини Рішата кожної нормальної людини викликає жах і біль. Але його сміливість викликає велику шану і повагу. Хочу вам повідомити, що я прийняв рішення про присвоєння Аметову звання Героя України. У День пам'яті жертв геноциду кримських татар відбувся прем'єрний показ фільму «Чужа молитва». Це історія кримської татарки Сайде Аріфової, яка врятувала 88 єврейських дітей під час німецької окупації Криму. На прем'єру прийшли члени Меджлісу, народні депутати і виконавиця саундтреку до фільму співачка Джамала. Гості показу мали можливість сфотографуватися з авторами фільму та виконавцями головних ролей. Мы абсолютно не случайно решили, что широкий прокат начнется именно сегодня, потому что это день не только памяти и скорби. Мне бы хотелось считать, что это и день начала надежды, потому что, несмотря ни на что, несмотря на огромное давление, несмотря на уничтожение, на попытку уничтожения нашего народа, наш народ выжил, сохранился, вернулся на свою родину и сейчас снова продолжает бороться. Акція солідарності з кримськими татарами відбулася у Празі. Кілька десятків представників української громади зібралися біля меморіалу жертвам комунізму. У них в руках портрети кримчан, які зараз перебувають у в'язницях через відкриті російською владою проти них кримінальні справи. Про це передає Радіо Свобода. Серед вимог – негайне припинення переслідування кримських татар Росією і визнання іншими країнами депортації кримсько-татарського народу геноцидом. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу та приспустили державний прапор у посольстві України в Туреччині. Про це у Твіттер повідомив посол України в Анкарі Андрій Сибіга. Згадали жертв депортації кримських татар і в Йошкар-Олі. До меморіалу в пам'ять про жертви політичних репресій принесли квіти, кримсько-татарські прапори і табличку з інформацією про те, скільки людей депортували в Маріел. Люди, які бажають отримати біометричні паспорти, вишукуються у черги біля паспортних сервісів. Вони збираються о 5-й, щоб встигнути здати документи. А для того, щоб не виникало конфліктів, створюють список, за яким проходять по живій черзі. Так, перед відчиненням паспортного сервісу «Документ» на вулиці Шевченка у Києві у списку було вже більше, ніж 205 чоловік. Подробиці про те, як отримувати біометричні паспорти, дивіться у вечірніх випусках.
Бухгалтерська програма 1С, якою користуються понад 300 тисяч українських підприємств, теж потрапила під санкції. Як Mail.ru, ВКонтакті, Однокласники та Яндекс. У компанії Skyline Software, яка продає 1С в Україні, вже заморожені рахунки. Але її директор Вадим Мазур заспокоює – програми будуть оновлюватись, усе законно. Для існуючих користувачів нічого не міняється. Як сказали партнери, що жирку в нас вистачить для того, щоб знайти вихід. Поки ми знайдемо вихід з цієї ситуації, ми будемо працювати все одно в штатному режимі. І лінія підтримки, і розробники по розробці нових релізів, і відповідно наша мережа 1С франчайзі, яка буде нормально працювати з нашими ліцензійними користувачами. Тобто ви далі працюєте, люди ходять на роботу і все Ходять. далі так само? Ходять. Ми як знали, ми їм там зарплати на декілька місяців вперед заплатили, щоб вони спокійно себе почували. Чи каже правду продавець російського софту і чи треба бухгалтерам шукати альтернативу цього продукту, дивіться у сюжеті Світлани Паламарчук о 17-й годині. Закон Савченко скасований. За це вчора проголосувала більшість депутатів Верховної Ради. Закон передбачав, що день, проведений у СІЗО підсудним, зараховується за 2 дні позбавлення волі після винесення вироку. Відтепер буде за старою схемою день за день. Ініціатор відміни, народний депутат групи «Відродження» Антон Яценко пояснив це рішення. По закону Савченка вийшло багато злочинців на свободу, вбивць, гвалтівників, розбійників. Дам статистику. Лише 10 тисяч людей звільнилось, з них 1500 скоїли повторні злочини, з них 55 вбивств, 760 розбійних нападів, 22 зґвалтування, безліч крадіжок. І фактично країна була кинута в пучину криміналітету, як пам'ятаєте, в кіно «Холодне літо» 53-го року. Наразі це все. Ефір телеканалу АТR продовжить програму «Бугунь». Ввечері о 17-й про останні новини розкаже Ескендер Меметов. Ранковий заман дивіться у понеділок о 7-й ранку. Вдалих вихідних. Залишайтеся з АТR.